вечір. Ви дивитесь новини. Сьогодні субота, 29 серпня. Отже, ми розпочинаємо спочатку коротко основні теми випуску. Зведений загін з 30 міліціонерів Миколаївщини відправився до зони проведення антитерористичної операції. Хочу, щоб в країні наконец-то наступив мир. Сюди не дійшов тероризм, щоб виконати задачу. Міжвідомча нарада присвячена підняттю рівня води в Олександрівському водосховищі. Добудова Ташлицької гідроакумулюючої електростанції, питання енергетичної безпеки України. Такою була основна теза наради. Яке рішення прийняли енергетики, науковці та представники влади, дивимось далі. Свято першого дзвоника – не зовсім свято. Скільки ж коштує зібрати дитину до школи, спробували дізнатись наші кореспонденти. Мати-одиначка з Вознесенського району потребує допомоги. Внаслідок пожежі повністю згорів будинок. На відновлення грошей немає. Тут було взагалі, тут не було, не можна було пройти до хати. Все горіло, це чи ночі, це пленка, ДСП, оце бойівка, все оце таке все робилося. Отже, про це і не тільки ми будемо говорити у найближчі 26 хвилин. Зведений загін з 30 міліціонерів Миколаївщини відправився до зони проведення антитерористичної операції. 15 бійці окремого загону спецпризначення, у яких за плечима не одне відрядження на схід, і стільки ж необстріляних новачків-добровольців, котрі мають здобути бойовий досвід на передовій. Протягом місяця правоохоронці посилено тренувались на полігоні та відпрацьовували бойове злагодження. Для деякого з хлопців це вже шоста ротація, інші вирушили на схід уперше. Серед новачків і 33-річний Євген Хомутовський, працівник карного розшуку. На схід зголосився їхати добровольцем. Говорить, сім'я таке рішення підтримала. Хочу, щоб в країні наконец-то наступив мир, сюди не дійшов тероризм, щоб і виконати задачу. Дружина Ілона рішення чоловіка поважає. Говорить, відпускає з легким серцем, аби коханому на сході було легше. Дуже хороший супруг, примірний папа, подружатель. От еталон мужчини, ідеал. Для нас він ідеал, як папа і як муж. Старший син Микита вірить, татко обов'язково повернеться живий та неушкоджений, адже подарував йому талісман. Волшебний камішок подарував мені на удачу. Я його знайшов на річці, коли купався. А що за лагері? Волшебний камінь. Волшебний камінь. Він приносить удачу, щоб було здоров'я, успіх, ну і щоб приносив мудрість. Разом з Євгеном на схід вирушають ще 14 колег-правоохоронців, добровольців, дільничні інспектори, слідчі, працівники райвідділів міліції Миколаївщини. За три тижні до відправки у зону АТО особовий склад пройшов курс підготовки для максимально ефективного виконання завдань на сході за спеціальною системою. По спеціальній програмі пройшли обучення по діям солдата в общовійськовому бою. Інженерна підготовка, копали окопи, встраювали бліндажі. От, пройшли в системі огневої підготовки. Обучение и были ознакомлены со всеми видами стрелкового оружия, провели учебные и практические стрельбы с гранатометов, поствольных гранатометов. За новою системою мають підготувати ще понад 200 правоохоронців, які згодом змінять своїх товаришів у зоні проведення АТО. Для заступника командира спецроти міліції полковника Ірини Мельниченко ця ротація – шоста. Понад рік разом з хлопцями боронить рубежі на сході. Говорить, у цьому підрозділі служить вже 20 років. За новобранців спокійна, впевнена, хлопці підготовлені добре. Ребята все розуміють, ребята грамотні, все вміють, все знають, підтримують. У нас нету там офіцерів і нету сержантів, там всі рівні. Це найголовніше. На сході бійці зведеного загону займатимуться охороною громадського порядку та важливих об'єктів, а також здійснюватимуть патрулювання на блокпостах. Наталія Ічкалова, Роман Шкуренко, телевізійні новини Миколаївщини. Зведений загін роти спеціального призначення вирушив на схід, а тим часом на ротацію додому повернулись 30 бійців спецроти Миколаївської міліції, які несли службу понад місяць у Донецькій області. Не дивлячись на пізній час, правоохоронців зустрічають рідні та друзі. Щасливі, адже повернулись у повному складі. Ми зустрічали Володимира Марченка. Він нам друг сім'ї, дуже близький. І Євгенія зустрічали, це його соратник, колега, соратник. Дуже хороші хлопці, молодці. Ми дуже гордимося ними і хочемо, щоб вся країна ними гордилася.
Также молодцы все остальные ребята. Більше місяця бійці спецпідрозділу забезпечували спокій місцевого населення у районі Артемівська. Выполняли задачи по охране общественного порядка, обеспечение рубежа обороны, работа на блокпосту и выполнение отдельных специальных задач. Для командира Мудрого це п'ята ротація. Говорить, у місті дислокації спецпідрозділу ситуація зараз більш-менш спокійна. Та й люди вже зовсім по-іншому сприймають наших бійців. Але за цей час дуже скучив за домівкою. І 15 годин дороги не втомлюють, коли повертаєшся до рідних. Сейчас, наоборот, уже возбуждение, скажем так, родные, близкие здесь сотрудники, родная база, подразделение, так что, наоборот, наверное, на каком-то даже адреналине немного. За своїх підлеглих радіють і командири, дякують, що з честю виконали поставлені завдання та повернулись живими. Ребята задачі справились, всі вернулись. Я щасливий, горд, що Ніколаївщина в очередной раз доказала, що наше спецподразділення одно із лучших в зоні АТО по охране общественного порядка. І я щасливий, що ми з руководством змогли здержати обіцяння перед родственниками, родителями цих ребят. Всі вони вернулись живі і здорові. Тепер у них короткострокова відпустка, а за місяць підрозділ знову вирушить на схід. Наталія Ічкалова, телевізійні новини Миколаївщини. І останні дні минулого літа були найспекотнішими для наших вояків. В зоні АТО російські бойовики нещадно гатили по хлопцях з усіх видів зброї. Нацгвардійці, на жаль, зазнали втрат. Тоді були й поранені. Той кривавий серпень 2014-го пам'ятають і досі всі, хто був на полі бою. 29-річний Дмитро й досі з болем згадує події річної давнини. У березні минулого року мобілізувався після вишколу на полігоні, відправився на схід. Спочатку було важко, каже нацгвардієць, потім звик. В запеклих боях під Саур-Могилою він втратив бойових товаришів. Сам отримав поранення, довго лікувався, зараз комісувався. Про свій вибір, попри наслідки, не жалкує і отримує цілком заслужену нагороду від президента. Представник президента должен приїхати. А що це за нагорода, ви знаєте? Ні. Добре, за що нагорода? Де ви були? Ну, коротенько розкажіть нам. Там я не хочу. Та я не хочу вспоминати. До розмови долучається Олександр з Южноукраїнська. Він мобілізований, також був на сході в самому пеклі війни. Вдома на нього чекала велика родина, четверо дітей. Саме думка про них і давала сили протистояти ворогу. Далі поїхали на війну, захищати Україну. Днем варимо, ночі воюємо. Ночі варимо, днем воюємо. Не залежить від повара чи хто. Страшно було там? Перший день, так. Да. Потім привикаєш. Тут на рідній землі хлопці вірять та моляться за них. В основному підтримка, тому що без підтримки ніяк в цій житті. І кому-то все-таки потрібно захищати нашу родину. І в нас девіз такий – ніхто крім нас. Так що всі підтримують, і на що цього ми тільки раді. Тому що якщо не вони, то хто тоді? І ми також все. За сумлінне виконання службових обов'язків, відданість присязі працівника органів внутрішніх справ України та українському народові, особисту мужність і відвагу, самовіддані дії, виявлені під час проведення антитерористичної операції, боротьбі з тероризмом за територіальну цілісність держави, Олександра Гуценка та Дмитра Довганя нагороджено медалями за військову службу України. Хлопці ж сором'язливі, кажуть, це обов'язки кожного справжнього чоловіка та героями себе не вважають. Наталя Приходько, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. І понад 25 тисяч порцій сухих пайків відправили миколаївські господині на передову для українських захисників. Міні-цех з пакування борщів, супів та різноманітних смаколиків облаштували просто в квартирі. Щоразу рецепти страв вдосконалюють, аби бійцям було не тільки смачно, а й корисно. Не сидіти вдома по вихідних, а й приходити та допомагати у пакуванні закликають миколаївські господині. Роботи вистачить на всіх. Заздалегідь дівчата сушать овочі, додають спеції та частинку своєї турботи. І ось справжній український борщ готовий. Залишиться додати тільки води і все. Одна така порція може нагодувати до 10 вояків. Ми допомагаємо не тільки миколаївським частинам, а взагалі всім, хто попрохає. Тобто це і 28-ма Одеська бригада, і Очаківські котики, ну, і, звичайно, наша 79-ка, і 93-я, і 72-га. Тобто дуже багато, кому ми допомагаємо.
Завзяті члени кулінарної сотні, дружини військовослужбовців приходять на фасування цілими родинами. Я ділю борщ для тату, я його люблю і чекаю. Старано готує провіант для воїнів АТО і 9-річний Дмитрик. Поки мама на роботі, хлопчик фасує по пакетах сухі овочі та ділиться враженнями. Я готовлю грибний суп для наших солдатів. Я кладу туди макарони, морковку, гриби, соль і спеції. Кулінарна сотня вирішила підсолодити життя воякам. Окрім сухих борщів та супів, тут виготовляють різноманітні смаколики. Наприклад, енергетичні батончики із вівсяних пластівців, меду, сухофруктів та спецій завжди йдуть на ура серед бійців. Ну і за власним бажанням дівчата додають інколи каву, інколи шоколад, інколи вареннячко потрапляє сюди. Ну і відповідно насіння льону, горішки обов'язково. Не забувають і про вітаміни для бійців в живообробітку, яблука, сливи та кавуни. З них дівчата робитимуть смачну пастилу. Зараз ми заготовлюємо пюре з натуральних фруктів. От що-то сушиться, сліва, яблука. Надіюсь, бійцям дуже подобається, тому що тут і вітаміни, і сладості, і при тому, що це все натуральне. Через волонтерів чергову партію сухих продуктових наборів вже з понеділка відправлять на передову. На передові реакція хлопців – це просто захват. Вони взагалі вдячні не тільки за таке смачне приготування, за такий винахід дівчат, за таку справу, за яку вони взялись, будучи непрофесіоналами. Наталя Приходько, Сергій Ермаков, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь новини і до інших тем. У понеділок, 31 серпня, Верховна Рада України голосуватиме за проєкт змін до Конституції України щодо адміністративно-територіальної реформи. А сьогодні президент Петро Порошенко обговорив з представниками територіальних громад перспективи та переваги децентралізації. Детальніше з Києва розповість телефоном наш кореспондент Олександр Молодцов. Сьогодні в мистецькому арсеналі відбулася зустріч перших осіб держави з громадськістю. Обговорювали проект змін до Конституції України з питань децентралізації. Серед присутніх президент України Петро Порошенко, голова Верховної Ради Володимир Гройсман, голова Мінрегіонбуду Геннадій Зубко. Питання децентралізації на часі, воно актуальне, сучасне, європейське і відповідає вимогам часу. Присутні говорили про переваги цієї програми, а також були запрошені на зустріч голови сільських рад, які вже впроваджують у себе цей позитивний досвід. Держава наразі виділяє близько 3 мільярдів гривень фінансового ресурсу на виконання всіх фінансових зобов'язань серед громад. І, в принципі, є розуміння в суспільстві потрібності цих перемін. Ці конституційні переміни були схвалені на найвищому європейському рівні. Венеціанська комісія, Рада Європи, все це розглядалося і все це має право на життя в умовах сучасної України. Всі спікери сходилися на тому, що ця реформа, вона буде одна з найбільших перемін в сучасній Україні. Відеоматеріал про перебування нашої знімальної групи у Києві на зустрічі президента України Петра Порошенка з представниками територіальних громад дивіться вже у наступних випусках телевізійних новин Миколаївщини. І в жовтні поточного року відбудуться вибори до місцевих органів влади. Наші журналісти спитали городян, чи будуть вони йти на вибори та за кого віддаватимуть свої голоси. Да, я обов'язково буду приймати участь в виборах. Буду голосувати за Сінкевича. Я вважаю, що я буду голосувати за Батьківщину. По-перше, ця партія вже з історією більше 15 років, якій потрібно дати можливість побачити, що вони себе являють. А восени відбудуться вибори, чи будете ви приймати в них участь? Да, звичайно. А якщо не секрет, за кого будете голосувати? Ну, я буду за партію «Народний фронт» Арсенія Яценюка. Я би голосувала за Батьківщину. Тому що це партія основи команди, а остальні партії просто вже надоели. Тільки за Батьківщину. Тому що це партія, яка сьогодні бореться з тими проблемами, які близькі нашим людям, простим людям. Це тарифи ЖКХ. Це партія, яка бере команду молодих людей, обновляється, йде далі. Тому тільки за Батьківщину. Не може бути ніяких сумнівів. Естественно, будем принимать участие. За кого будем голосовать, еще не решили. Посмотрим на предвыборные акции участников.
На вибори, звісно, я піду, але за яку політичну силу я буду голосувати, я ще не знаю. Я ще не приймав такого рішення, але всі політичні сили дуже добрі, але я прийму своє рішення, коли прийдуть вибори. Чесно говоря, я навіть сумніваюся, йти чи не йти на ці вибори. А якщо підете, на кого будете голосувати? Я еще не определился, не знаю. Там такое творится, что даже не за кого, в принципе, такие сами, что-то, все непонятно, все как-то у нас творится не на благо людей, и поэтому голосовать как-то не то самое. Ось така думка пресічних миколаївців. Енергетиків, науковців та представників влади зібрала міжвідомча нарада, присвячена підняттю рівня води в Олександрівському водосховищі. Далі розкаже Федір Бондар. Добудова Ташлицької гідроакумулюючої електростанції – питання енергетичної безпеки України. Такою була основна теза наради. Майже без суперечок, але дуже докладно говорили про необхідність підвищення рівня води як логічного кроку для продовження будівництва Ташлицької ГАЕС та вирішення багатьох інших питань сфери водокористування в області. Сьогодні три блока в експлуатації знаходяться. По одному, по першому, вже продовжений срок служби, другий, ви знаєте, продовжується срок служби. Третьему блоку это еще предстоит. Но даже этим минимальным составом, три энергоблока, мы в летний период, вот такой, мы не можем выдавать полную мощность, 3000 мегаватт, мы можем выдавать только 1600 мегаватт. То есть 1400 мегаватт, 1,5 миллионных атомных энергоблока просто в летний период оказывается незадействованной для потребностей энергосистемы Украины. Для этого нам нужно улучшать охлаждающую способность Ташлыцкого водохранилища, верхнего водохранилища, которое охлаждает атомную электростанцию. На Ташлицькій ГАЕС сьогодні діють лише два гідроагрегати. Мають працювати шість. Більш об'ємне водосховище необхідне і в разі подальшого розширення комплексу. Южноукраїнський майданчик дозволяє експлуатувати до 5 енергоблоків. При цьому, стверджують атомники, енергетичний комплекс використовуватиме на свої потреби менше половини ресурсів водосховища. Решта піде на потреби водокористувачів Миколаївщини. В першу чергу це наповнення води в Первомайській. Город Первомайск сегодня постоянно страдает водой. Вознесенск – это крупные города, которые находятся здесь. Это полностью закрытие тех постов, которые касаются орошения, значит, в Вознесенском районе, в Арбузинском районе, в Братском районе, в Доманевском районе. Що ж до шкоди природі, енергетики та представники влади стверджують, періодично озвучувані масштаби збитків навколишньому середовищу перебільшені. В той час, як від посилення енергетичного комплексу залежить розвиток економіки та соціальної сфери Миколаївщини і всієї країни. Все спекуляции на тему, что мы поднимаем уровень воды, мы там что-то затапливаем, да, что-то затапливаем, но при этом эндемики мы отсаживаем, значит, разнообразие там, и трав, и разнообразие животного мира, в том числе и рыбной флоры, фауны, значит, рыб, все это наоборот увеличивается, мы это все услышали сегодня из доклада. Вода наоборот очищается за счет седиментации, там, эти загрязненные частички, они седают на дне водохранилища и вниз туда уже в сторону вниз туда по течению, в сторону Вознесенска, вроде течет более чистая вода, чем та, которая приходит сверху. Любая дополнительная электроэнергия, выпущена или выработана здесь на территории Николаевской области, дает возможность и гарантии, что этого верного отключения не будет. А не будет верного отключения, будет работать бизнес, будет работать предприятие. И в данной ситуации будет работать экономика. То есть вопрос экономики для Николаевской области просто номер один. Всі учасники наради підтримали рішення щодо підвищення рівня води в Олександрівському водосховищі та продовження будівництва Ташлицької ГАЕС. Тепер питання має бути розглянуте на урядовому рівні, після чого можна буде перейти до конкретних кроків. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом в Очакові на одну проблему стане менше. Нарешті, після численних звернень місцевих жителів, на вулиці Буська з'явиться повноцінна сучасна зупинка маршрутного таксі. Зараз вже почалися роботи із її установки. Вулиця Буська в Очакові – одна із найбільш завантажених. Проте повноцінної зупинки пасажирського транспорту довгий час не було. Жителі неодноразово звертались до представників міської влади, але ті лише обіцяли та відписувались. Наталія Григорівна давно проживає на цій вулиці. Говорить, піймати маршрутне таксі дуже складно, адже водії зупиняються там, де їм заманеться. А тому за маршрутками іноді доводиться у буквальному сенсі бігати. Я с письмом и однократно обращалась к выполняющему обязанности мэра и до этого к мэру города Топчему. На словах, конечно,
все понимают, что это не проходит такой номер, написала заявление. Топчи подписал до выполнения, до исполнения. И поэтому вот все двинулось с места. Ініціативу жителів Очакова підтримали активісти партії «Батьківщина». Днями за підтримки керівництва Очаківського осередку партії рішенням міської влади було надано дозвіл на монтаж зупинки. Роботи із її установки вже розпочались. По просьбі жителів цього мікрорайону було рішено, було дано розрішення. Мне и жильцам перенести, демонтировать в одном месте и перенести на другое, потому что здесь зимой сквозняки и людям холодно. Сейчас будем зачистим, покрасим, подготовим все для того, чтобы обшивать ее. Активісти «Батьківщини» запевняють, вже наступного тижня на вулиці Буській стоятиме сучасна комфортабельна зупинка. Єлизавета Сікварова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І незабаром 1 вересня – День знань. Наша знімальна група вирішила дізнатися у городян, чи важко було зібрати дітлахів до школи та скільки грошей їм довелося на це витратити. Нові костюми та портфелі, сорочки та блузки, букети квітів в руках – вся ця краса обійдеться батькам в кругленьку суму. Да, це не відрізняється. Сильно. Разница большая? Ну, мы покупали в середине лета, потому что говорили, что будет подорожание. Поэтому не очень. А вот сейчас те, кто занялись этим, то очень подорожало. Особенно перед 1 сентября, может быть, цены подняты искусственно, не знаю. Деяким батькам дуже пощастило. Цьогоріч їм не доведеться купувати шкільну форму. Торік брали на виріст. Іншим доведеться добряче витратитись, адже мінімальний комплект для хлопчиків – від 1100 гривень, для дівчаток – від 1250. Ценовая политика, конечно, с ног сбивает, вот, но нам в этом году легче, потому что мы основное покупали в прошлом году. Форму школьную мы купили в прошлом году на вырост, поскольку знали, что на месте ничего не стоит. А вообще, конечно, все очень дорого. И обложки на тетради подорожали, и сами тетради подорожали. Зростання цін не оминуло і канцелярську продукцію. Відчутно здорожчали зошити, ручки, олівці, обкладинки тощо. Ну, по карандашам, вот смотрели карандаши, да, хорошие карандаши, 80 гривен коробочка, конечно, ощутимо. Ну, ведь надо. На канцтовары получилось где-то 600 гривен. Одежда, ну, в среднем, я не знаю, там 200-300 гривен блузка. Две блузки, это не покупались еще колготки. В этом году, наверное, 1800, может быть, даже и больше, потому что в прошлом году это было 1200. Это, вот. Это с формой, да. А в этом году, ну, наверное, даже порядка 2000 где-то, потому что форма подорожала значительно. Катерина Лисюк, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Вогнеборці ліквідували пожежу будинку в селі Щербані Вознесенського району. Завдяки оперативним діям було врятовано трьох мешканців. Пожежа в ще недобудованому будинку виникла вночі через закорочення дротів. На момент займання у ньому перебували троє мешканців – двоє чоловіків і дитина. Катерина Скрипкар, мати-одиначка, яка виховує трьох донечок, придбала цей будинок для родини і поступово робила в ньому ремонт. З дітьми неподалік винаймала житло. У цьому ж будинку мешкав батько, який переніс інсульт. Того вечора в приміщенні залишився ще її брат і восьмирічна донька. Спокій Катерини Скрипкар уночі перервав вій собаки. Тут було взагалі, тут не було, нельзя було пройти до хати. Все горіло, це чіночою, це пленка, ДСП, оце підбивка, все оце таке все робилося. Побачивши, що дім палає, господарка зателефонувала до окремого пожежного поста, який розташовується в селі. Тут несуть чергування самі мешканці села. Пожежна частина за 50 кілометрів. Поки пожежна частина доїхала, то тут були б трупи. Да, побільше треба таких окремих робити підрозділів по селах. Воно все одно допомагає. Разом зі співробітниками окремого пожежного поста очевидці події сповістили і службу порятунку 101. Черговий караул 12-ї державної пожежно-рятувальної частини виїхав на місце події. Близько першої години ночі нам подзвонили з села Щербані, що горить житловий будинок, в якому знаходяться дитина та мужчина після інсульту. Ну, ми швидко зібралися і виїхали на допомогу Щербаням.
Наслідки ж пожежі не зовсім втішні. Восьмирічна донечка Катерина, яка дуже злякалася під час пожежі, наразі проходить обстеження в лікарні. Крім того, родина, яка й так не мала достатнього доходу, втратила у вогні чимало речей домашнього вжитку. Одяг, меблі. Все знищив вогонь. Та, на щастя, усі залишились живі. Тетяна Гуменна, телевізійні новини Миколаївщини. І цими днями свій 70-річний ювілей відзначає Анатолій Іванович Шевченко, людина, яка займає важливе місце у історії становлення та розвитку пожежно-прикладного спорту Миколаївській області. Один з кращих співробітників пожежної охорони радянських часів, суддя міжнародного класу, заслужений тренер з пожежно-прикладного спорту і просто життєрадісна людина. Народився Анатолій Іванович у селі Сухабалка Миколаївської області у сім'ї робітників. Мати працювала у колгоспі, батько – бригадиром тракторної бригади. Вони із самого дитинства прищеплювали любов до праці, до рідної землі та до людей. Закінчивши 10 класів школи, Анатолій працював спочатку помічником кіномеханіка, а потім став справжнім фахівцем в цій професії. Призвали Пробка до лав радянських військ у 1964 році. Тут, у військовій частині, Шевченко потрапив до пожежної команди, де й познайомився із наявною на той час технікою та обладнанням. Приміряв на себе бойовий одяг і вперше в житті стикнувся із руйнівною та нещадною силою вогню. Ось так кіномеханік-самоучка перекваліфікувався і став курсантом Харківського пожежно-технічного училища. І з цього часу розпочалася блискуча кар'єра пожежного рятувальника Анатолія Шевченка. За роки служби чекало багато випробувань та перешкод. Йому доводилося брати участь у ліквідації масштабних пожеж, надзвичайних подій та ситуацій. Він одним із перших в складі звідних загонів виїхав до Чорнобилю, коли прогримів страшний вибух. Тут в зоні зараження Анатолій Іванович перебував певний час та приймав участь у ліквідації наслідків катастрофи. Потім був тривалий період лікування, але жодного разу він не опустив руки, ні на мить не зупинявся, та щодня йшов лише вперед до перемог, перемог над собою, над нищівним вогнем, над своїми суперниками, стоячи на стартовій лінії на дистанціях пожежно-прикладного спорту. Сьогодні Анатолій Іванович Шевченко має статус заслуженого тренера, судді міжнародного класу. Всіх кубків та медалей, які здобули його вихованці, мабуть, вже й не злічити. Свої 70 він веде активний та здоровий спосіб життя та продовжує займатися улюбленою справою. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщина. І наостанок новини культури. Німецьке кірхо України – такою стала тема пленеру, що зібрав етнічних німців нашої країни на Миколаївській землі. Художники, як професійні, так і аматори, мали можливість демонструвати свої таланти і вдосконалювати вміння. З ними спілкувалася Інга Хоржевська. І відеосюжет цей ми покажемо вам вже у наступних випусках телевізійних новин Миколаївщини, а це буде у понеділок. А я прощаюся з вами і бажаю вам лише гарного настрою та позитивних новин. До побачення.